Вітаю вас на каналі «Світ казок». Микола Носов, пригоди Незнайка і його товаришів. Частина четверта, розділ 19. В гостях у Метикайла. Метикайло стояв біля відчиненого вікна свого кабінету і, склавши на грудях руки, замріяно дивився вдалечінь. Волосся його було гладко зачесане назад, густі чорні брови, що зрослися на переніссі, були насуплені, і це надавало його обличчю глибокодумного виразу. Він навіть не ворухнувся, коли в кімнату увійшло троє наших друзів. Бублик голосно привітався, представив Гвинтика і Шпунтика і сказав, що вони приїхали за паяльником. Але Метикайло дивився у вікно з такою зосередженістю, немов старався спіймати за хвіст якусь надзвичайно хитру, розумну думку, що крутилася в нього в голові і ніяк не давалася в руки. Бублик ніяково знизав плечима і з посмішкою глянув на Гвинтика і Шпунтика, наче хотів промовити: «От бачите, казав я вам». Нарешті Метикайло, неначе з просоння, повернувся до гостей і, поважно розтягуючи слова, сказав м'яким, приємним голосом: «Привіт, привіт! Прошу вибачення, мої друзі. Я, так би мовити, невидимо був відсутній, полинувши уявою в інші сфери. Метикайло», – відрекомендувався він і подав Гвинтикові руку. Гвинтик потис йому м'якенько, немов подушечка, руку й назвав себе. «Метикайло», – повторив Метикайло оксамитовим голосом і плавним жестом простягнув руку Шпунтикові. «Шпунтик», – відповів Шпунтик і теж потис подушечку. «Метикайло», – повторив утретє Метикайло і простяг руку Бубликові. «Та ми вже з вами знайомі», – відповів Бублик. «Ах, та це ж Бублик», – вигукнув Метикайло. «Привіт, привіт. Прошу сідати, друзі». Всі сіли. «То ви вже познайомилися з цим шурупчиком?» – запитав Метикайло, даючи зрозуміти своїм запитанням, що хоч він і невидимо був відсутній, вітаючи в інших сферах, однак чув, про що говорив Бублик. «Він вам, мабуть, показував свої відкидні столи і стільчики? Хе-хе-хе». Гвинтик ствердно кивнув головою. У Метикайла на обличчі з'явився глузливий вираз. Ніби відчуваючи задоволення, він потер коліна руками і сказав: «Хе-хе, ці винахідники – всі диваки. Ну, скажіть, будь ласка, навіщо всі ці відкидні столи, всі ці шафи, що самі відчиняються, усі ці гамаки, що самі опускаються? Мені, наприклад, значно приємніше сидіти на звичайному стільці, який не підстрибує під вами, як тільки ви встали, або спати на ліжку, яке не їздить під вами вгору і униз. Навіщо все це, скажіть, будь ласка? Хто може примусити мене спати на такому ліжку? А коли я, так би мовити, не хочу, не бажаю?» «Та ніхто й не примушує вас», – сказав Бублик. «Шурупчик – винахідник і старається удосконалити все, що під руку потрапить. Не завжди це виходить, але в нього є багато корисних винаходів. Майстер він хороший». «А я не кажу, що поганий», – заперечив Метикайло. «Він, якщо хочете знати, дуже хороший майстер». «Так-так, треба визнати, чудовий майстер. Він зробив для мене чудовий бурмотограф». «Це що за штука, бурмотограф?» «Машина, яка говорить. Ось, подивіться». Метикайло підвів своїх гостей до столу, на якому стояв невеликий прилад. «Ця скринька чи валізка, як хочете, так і називайте, має збоку невеликий отвір. Досить вам виголосити перед цим отвором кілька слів, а потім натиснути кнопку, як бурмотограф з точністю повторить ваші слова. От спробуйте», – запропонував Метикайло Гвинтикові. Гвинтик нахилився до отвору приладу і сказав: «Гвинтик, гвинтик, шпунтик, шпунтик». «Та ще й з Бубликом», – додав Бублик, нахилившись до приладу. Метикайло натиснув кнопку, і бурмотограф на подив гостей зашепелявив гогнявим голосом: «Гвинтик, гвинтик, шпунтик, шпунтик, та ще й з Бубликом». «А навіщо вам ця балакуча машина?» – запитав Шпунтик. «Як навіщо?» – вигукнув Метикайло. «Письменникові без такого приладу, як без рук.
Я можу поставити бурмотограф у першій ліпшій квартирі, і він запише все, що там говорять. Мені лишається тільки переписати. От вам і повість. А то й навіть роман. До чого ж усе просто, здивувався Шпунтик. А я десь читав, що письменникові потрібна якась вигадка, якийсь задум. Задум, нетерпляче перебив його Матикайло. Це тільки в книгах так пишеться, що потрібен задум. А спробуй щось задумай, коли все вже й без тебе задумано. Що не візьми, все вже було. А тут бери просто, так би мовити, з натури дивись. Щось та вийде. Чого ще ні в одного письменника не було. Але не кожний погодиться, щоб в його кімнаті ставили бурмотограф, сказав Гвинтик. А я це роблю хитро, відповів Митикайло. Я приходжу до кого-небудь в гості з бурмотографом, що, як ви бачили, має вигляд валізки. Ідучи додому, я забуваю цю валізку під столом або під стільцем, а потім маю задоволення слухати, про що говорили господарі квартири без мене. А про що говорять? Це дуже цікаво, сказав Шпунтик. Ви собі не уявляєте, як це цікаво, підтвердив Митикайло. Я навіть не сподівався. Виявляється, ні про що не говорять, а просто регочуться без всякої причини. Кукурікають, як півні, рохкають, гавкають по-собачому, нявкають. Дивно, вигукнув Гвинтик. От і я кажу, дивно, погодився Митикайло. Поки сидиш з ними, всі розмовляють нормально і розсудливо. А як тільки підеш, починаються якісь дурниці. Ось послухайте вчорашній запис. Я був в одних знайомих і, пішовши, залишив бурмотограф під столом. Митикайло покрутив якийсь диск під кришкою валізки і натиснув кнопку. Почулося шипіння, пролунав удар, наче хтось дверима грюкнув. На хвилину все стихло, потім раптом вибухнув дружний регіт. Хтось сказав «під столом». Щось завовтузилося. Знову пролунав регіт. Хтось закукурікав, хтось занявкав, загавкав. Потім хтось замекав, як овечка. Хтось промовив «пустіть мене, я закричу по-ослячому!» І почав кричати «і-о, і-о!» «А тепер заіржу, як лошак!» «і-го-го-го-го!» Знову пролунав регіт. «От бачите, чи то пак чуєте?» розвів Митикайло руками. «З цього, мабуть, небагато візьмеш для роману», – розсудливо сказав Гвинтик. «Я вам відкрию таємницю», – сказав бублик Митикайлу. «В місті вже всі знають про цей бурмотограф. І як тільки ви за двері, навмисно починають викрикувати в цю машину всілякі дурниці». «Навіщо ж викрикувати дурниці?» «Ну, ви хотіли перехитрити їх, а вони перехитрили вас. Ви хотіли підслухати, про що говорять без вас», а вони догадалися і навмисно пищать і рохкають, щоб посміятися з вас. Митикайло насупився. «Ах так, ну гаразд, я перехитрю їх. Буду підсовувати бурмотограф під вікно. Ця машинка ще себе виправдає. А ось полюбуйтеся, що це по-вашому». Митикайло показав гостям якусь незграбну споруду, що була схожа на складений намет чи парасольку великих розмірів. «Це, мабуть, парасолька», – висловив своє припущення Шпунтик. «Ні, не парасолька, а складний портативний письменницький стіл із стільцем», – відповів Митикайло. «Вам, приміром, треба описати ліс. Ви йдете в ліс, розкладаєте стіл, сідаєте якнайзручніше і описуєте все, що бачите навкруги. От спробуйте, сядьте», – запропонував він Шпунтикові. Митикайло натиснув кнопку на ручці незграбної споруди. І в ту ж мить вона розкрилась, перетворившись на невеликий столик із стільчиком. Шпунтик сів за стіл, для чого йому довелося найнеприроднішим чином зігнути ноги. «Ви одразу маєте всі вигоди», – говорив Митикайло, – «і одразу відчуваєте натхнення. Погодьтеся, що це набагато приємніше, ніж писати, сидячи на траві або на голій землі». Шпунтик не відчув ні вигод, ні натхнення. Навпаки, в нього почали страшенно боліти ноги. Шпунтик вирішив перевести розмову на інше і, вилазячи за столу, спитав. «Скажіть, будь ласка, а яку книгу ви написали?» «Я ще не написав жодної книги», – признався Митикайло. «Бути письменником дуже важко. Перш ніж стати письменником, мені, як бачите, прийшлося дещо придбати, а це не так просто». Спочатку мені довелося чекати, поки буде готовий портативний стіл.
Це затяглося на довгі роки. Потім я чекав, поки зроблять бурмотограф. Ви знаєте, як майстри люблять зволікати і затримувати? Особливо цим відзначається Шурупчик. Уявіть собі, він 2,5 роки обдумував, як зробити цей прилад. Йому ж однаково, можу я чекати чи не можу. Він не розуміє, що в мене творча робота. Певна річ, бурмотограф – складний прилад, але навіщо ускладнювати і так складну річ? А він хіба ускладнював? – співчутливо запитав Гвинтик. Звісно, ускладнював. Почав робити незвичайний бурмотограф, а якийсь комбінований з пилососом. Скажіть, на милість, навіщо мені пилосос? На це пішло зайві 1,5 року. Ну нічого, – махнув Митикайло рукою. Тепер це в мене є. Бракує дрібниць. Добре було б вигадати таку машинку, що могла б думати за письменника, – сказав Шпунтик. Ви маєте рацію, – погодився Митикайло. Сонце вже схилялося на захід, і наші друзі стали прощатися. Митикайло дав їм паяльник, і друзі вийшли на вулицю. Гвинтик сказав, «Пора нам повертатись назад, боюся, щоб ніч не застала нас у дорозі». «Нічого, братці, я вас в одну мить домчу на машині». «Але не вадило б спочатку закусити», – сказав Бублик і повіз Гвинтика і Шпунтика до себе обідати. Розділ 20. Тюбик працює. Поки Гвинтик і Шпунтик мандрували по Зміївці, шукаючи паяльника, в Зеленому місті сталися значні події. День почався з того, що Тюбик намалював портрет Сніжинки. Він потратив на це діло майже 2 години, зате портрет вийшов як живий. Схожість була разюча. Правда, багато хто казав, що на портреті Сніжинка була краща, ніж у житті, але це зовсім не так. Прикрашати Сніжинку не було ніякої потреби. Якщо Тюбик зумів підкреслити на портреті красу її рис і відтворити їх яскравіше і виразніше, то цього саме й вимагається від справжнього мистецтва, яким є живопис. Портрет повісили на стіні в нижній кімнаті, щоб усі могли побачити. Треба сказати, що охочих знайшлося багато. Всі, хто бачив портрет, захотіли, щоб Тюбик намалював і їх. Але Сніжинка нікого не підпускала до грішньої кімнати, бо Тюбик у цей час малював портрет сині очки. І стороння публіка могла йому тільки перешкодити. Знайко, який бив тут байдики і давав Тюбикові різні безглузді поради, щоб показати, наче й він щось тямить у мистецтві, почув шум, що долинав знизу. «Це що тут за шум? Що за шум?» – закричав він, спустившись по східцях униз. «А ну розійдись по домах!» Бідні малючки, почувши таку грубість, навіть не образились. Так хотіла кожна з них будь-що пробратися до художника. Навпаки, вони обступили Незнайка, стали величати його любим Незнаючком, просили не виганяти їх. «Ану, ставай у чергу!» – кричав Незнайко, розштовхуючи малючок. «У чергу, кажуть вам, а то всіх розжену!» «Фу, який ви грубіян, Незнайку!» – спалахнула Сніжинка. «Хіба так можна? Мені навіть соромно за вас!» «Нічого!» – відповів Незнайко. В цей час у кімнату впорхнула ще одна малючка – і, скориставшись загальною метушнею, прошмигнула аж до східців, що вели вгору. Побачивши це, Незнайко кинувся за нею і вже хотів було грубо схопити її за руку, але вона зупинилась і, змірявши Незнайка презирливим поглядом, рішуче помахала пальчиком перед його носом. «Но-но, тихше, мені можна без черги, я поетеса!» Зустрівши таку відсіч, Незнайко роззявив від несподіванки рота, а поетеса повернулась до нього спиною і, не поспішаючи, попрямувала до східців. «Як вона сказала, хто вона така?» – спитав Незнайко, розгублено показуючи пальцем у напрямку східців. «Поетеса вірші пише», – пояснили малючки. «А-а-а», – сказав Незнайко. «Невелика цяця, у нас теж є поет. Колись я учив його писати вірші, а тепер він і сам уміє». «О, як цікаво! Значить, ви теж були поетом?» «Був». «Ой, який ви здібний! Ви й художником були, і поетом!» «І музикантом!» – поважно додав Незнайко.
Прочитайте щось із ваших творів. Потім, потім, відповів Незнайко, вдаючи, що йому страшенно ніколи. А як звуть вашого поета? Його звуть Квітик. Ой, як цікаво, заплескали в долоні малючки. Вашого поета звуть Квітик, а нашу поетесу звуть Квітенька. Правда, схожі імена? Трошки схожі, погодився Незнайко. Вам подобається це ім'я? Так собі. А які вона вірші пише, говорили малючки. Ой, які чудові вірші. От підніміться вгору, вона, напевне, читатиме вірші. Цікаво, як вам сподобається? А що, можна й піти, погодився Незнайко. Коли він піднявся в горішню кімнату, Тюбик уже закінчував портрет синьочки, а Квітонька сиділа на дивані поруч гуслі і розмовляла з ним про музику. Заклавши руки за спину, Незнайко походжав по кімнаті, скоса поглядаючи на поетесу. «Що ви все ходите тут, мов маятник?» – сказала Квітонька. «Сядьте, будь ласка, а то від вас навіть в очах мерехтить». «А ви тут не розпоряджайтесь!» – грубо відповів Незнайко. «А то накажу Тюбикові, щоб не малював тут вашого портрета». «А он як? Він і справді може вам наказувати?» – повернулась Квітонька до Тюбика. «Може. Він у нас все може», – відповів Тюбик, який старанно працював пензликом і навіть не чув, що сказав Незнайко. «Певна річ можу», – підтвердив Незнайко. «Всі повинні мене слухатися, тому що я головний». Почувши, що Незнайко має таку владу серед малюків, Квітонька вирішила задобрити його. «Скажіть, будь ласка, це ви, здається, повітряну кулю придумали?» «А то хто ще?» «Я неодмінно напишу про вас вірш». «Дуже мені потрібно», – фиркнув Незнайко. «Не кажіть», – співучим голоском відповіла Квітонька. «Ви ще не знаєте, які я вірші пишу. Хочете, прочитаю вам один свій вірш?» «Гаразд, читайте», – змилостивився Незнайко. «Я прочитаю вам свій новий вірш про комара. Ось послухайте. Я спіймала комара, тара-тара-тара-ра. Комарика я люблю, трулю-люленьки, трулю-лю. Та комарик став сумний, шкода бідолашку. Ні, впіймаю я собі краще вже мурашку. А мурашка теж сумує, видно, любить погулять. Досить з ними забавлятись, треба книжку почитать». «Браво, браво!» – вигукнув Тюбик і навіть у долоні заплескав. «Дуже хороший вірш», – похвалив гусля. «У ньому розповідається не лише про комах, але й про те, що треба книжку читати. Це дуже корисний вірш». «А ось іще, будь ласка», – сказала поетеса і прочитала вірш, у якому розповідалося вже не про комара, а про метелика, і який закінчувався не словами про те, що треба книжку почитати, а про те, що треба плаття зашивати. Потім був прочитаний вірш про мушку, який закінчувався словами про те, що треба руки вимивати, і нарешті вірш про те, що треба хату підмітати. В цей час Тюбик закінчив портрет синьочки. Всі замилувалися портретом. «Чудово, неповторно, чарівно!» – висловлювали своє захоплення коротульки. «Любий мій, ви не могли б і мене намалювати в синьому платті?» – звернулася Квітонька до Тюбика. «Як же в синьому, коли на вас зелене плаття?» Здивувався Тюбик. «Ну, любий, вам же однаково. Плаття зелене, а ви малюйте синє. Я одягла б синє плаття, коли б знала, що синьочка так гарно вийде в синьому». «Ну, гаразд», – погодився Тюбик. «І очі мені зробіть, будь ласка, сині». «Але ж у вас карі очі», – заперечив Тюбик. «Ну, любий, хіба вам важко? Якщо ви можете замість зеленого плаття зробити синє, то чому замість карих очей не можна зробити сині?» «Тут є різниця», – відповів Тюбик. «Якщо ви захочете, то можете одягти синє плаття, а очі при всьому бажанні не вставити сині». «Он як? Ну тоді, будь ласка, намалюйте карі, тільки зробіть великі». «У вас і так дуже великі очі». «Ну трошечки, я хочу, щоб були ще більші. І вії зробіть довгі». «Гаразд». «І волосся зробіть золотаве, в мене ж воно майже золотаве», – благала Квітонька. «Це можна», – погодився Тюбик. Він почав малювати поетесу, а вона безперестанку підбігала до портрета і кричала.
Очі трошечки збільшіть. Ще, ще, ще. Вії додайте. Трошечки рота зменшіть. Ще, ще. Закінчилось тим, що очі на портреті вийшли величезні, яких зовсім не буває, ротик як горошинка, волосся наче з чистого золота, і весь портрет був дуже мало схожий. Але поетесі він дуже сподобався. І вона казала, що кращого портрета їй і не треба. Розділ 21. Повернення Гвинтика і Шпунтика. Як тільки Квітонька зійшла вниз, любовно тримаючи в руках свій портрет, її одразу обступили малючки. Всі казали, що такого портрета вони ще не бачили, що він набагато кращий за портрети синьоочки і сніжинки. От тільки із схожістю не все гаразд. «Дурненькі», – відповідала Квітонька. «Що для вас важливіше, краса чи схожість?» «Звичайно, краса», – сказали всі. В цей час у кімнату, захекавшись, убігли Ластівонька і Киценька. «Ой, яке нещастя!» – закричали вони. «Ой, ми не притомніємо!» «Що трапилося?» – злякалися всі. «Ми сьогодні пішли в лікарню», – почала розказувати Ластівонька. «Щоб забрати на квартиру малюків, яких повинні виписати», – підхопила Киценька. «Але медуниця сказала, що малюки вже виписались», – перебила Ластівонька. «Тоді ми стали просити, щоб нам дали інших малюків», – знову підхопила Киценька і заговорила швидко-швидко, щоб Ластівонька не перебила. «Тоді медуниця дала нам якусь будька і поспішайка. Ми вивели їх на вулицю, а вони втекли від нас і вилізли на дерево». «Вони бояться, що ми будемо їх виховувати, розумієте?» – швидко вставила Ластівонька. «Дуже нам потрібно виховувати таких», – скорчила презирливу гримасу Киценька. «А де вони тепер?» – спитала, озираючись, синьоочка. «Сидять на дереві», – сказала Ластівонька. «Вони почнуть там ще яблука рвати». «Ану, ходімо подивимось», – запропонувала Сніжинка. Якось Будько і Поспішайко сиділи на гіляці яблуні і справді хотіли зірвати яблуко. Вони крутили його, намагаючись обламати хвостик. Раптом малюки побачили малючок, що зупинились на вулиці, і з цікавістю поглядали на них. Помітивши таку увагу малючок, якось Будько і Поспішайко стали ще завзятіше відкручувати яблуко. Якось Будько навіть пробував зубами перегризти хвостик. «Оу, жодного яблука ще не зірвали!» – крикнула синьоочка. «О, ти мовчи, синьоока! Думаєш, їх легко рвати?» – огризнувся якось Будько. «А якщо вам пилку дати, легше буде?» «Сказала, ти нам подай тільки пилку», – відповів Поспішайко. Синьоочка побігла в сусідній будинок і принесла Поспішайкові пилку. За хвилину хвостик був перепиляний, і яблуко полетіло на землю. Синьоочка закричала: «Ану, малючки, давайте збирати яблука, малюки вирішили допомогти нам». Кілька малючок підбігли до яблука і, штовхаючи його поперед себе, покотили в найближчий двір. У зеленому місті під кожним будинком був підвал для зберігання фруктів і овочів. Малючки підкотили яблуко до будинку, відчинили двері, що були на рівні з землею, і вкотили в ці двері яблуко. За дверима були дощані містки, по яких яблуко само покотилося в підвал. Малючки знову побігли до яблуні, а назустріч інші малючки котили нове яблуко. Робота закипіла, прибігла Дзига, вона взяла десь пилку, одягнула замість плаття штани, які одягала, коли йшла грати у волейбол, і теж полізла на дерево. Побачивши у неї в руках пилку, якось Будько сказав: «Гей ти, ану віддай пилку, ти не вмієш!» «Один ти вмієш», – задиркувато відповіла Дзига. Вона вмостилась на гіляці і, закусивши губку, почала підрізати хвостик яблука. Якось Будько із заздрістю поглядав на неї, потім сказав: «Давай разом працювати. Спочатку ти попиляй, а я відпочину. Потім я пилятиму, а ти відпочиватимеш». «Гаразд», – погодилась Дзига. У цей час прибігли малючки з того будинку, де був гараж, і тут же розлетілася звістка про зникнення Гвинтика і Шпунтика. Малючки розповідали, що Гвинтик і Шпунтик ще в досвіта пішли в Зміївку і досі не повернулися. «От бачите», – защебетала Ластівонька. «А хіба я не казала? Скоро всі малюки повтікають у Зміївку. Вони не захочуть у нашому місті жити». «Ну і хай тікають», – сказала синьоочка. «Ми нікого силувати не збираємось».
Розмов про підступний вчинок Гвинтика і Шпунтика вистачило до самого вечора. Ластівонька і Киценька злостиво посміювались і, здавалося, навіть були раді втечі малюків. Коли надія на повернення Гвинтика і Шпунтика зовсім пропала, на околиці з'явилася машина. Вона з шумом і гуркотом промчала вулицею. Малючки кинули роботу і побігли за нею. Киценька і Ластівонька бігли попереду і кричали: «Гвинтик і Шпунтик повернулися! Гвинтик і Шпунтик повернулися!» Потім вони зупинилися і сказали: «Тихше! Не треба бігти за машиною! Ми можемо подати малюкам поганий приклад!» Коли малючки прибігли до гаража, то побачили, що крім Гвинтика і Шпунтика приїхав Бублик. «А це хто?» – спитала обурена Киценька. «Це, здається, Зміївський Бублик? А ви чого Бублику приїхали? Ми вас не запрошували!» «Подумаєш!» – відповів Бублик. «Потрібно мені ваше запрошення!» «От вам і подумаєш!» – обізвалась Ластівонька. «Ми до вас не ходимо, і ви до нас не ходіть!» «А ви ходіть! Чого там? Ми ж вас не виганяємо!» «Як не виганяєте? Самі запросили на ялинку, а потім давай сніжками кидатися!» «Ну і що до такого? Ми просто хотіли погратися з вами в сніжки, і вам треба було кидати в нас сніжками!» «Ви повинні розуміти, що малючки не люблять руками сніг брати!» «Ну, помилилися трошки», – розвів руками Бублик. «Не врахували, щоб розпустити нюні і образитися на все життя». «Ні, це ви образились на все життя. Навіщо нам цвяшка підіслали? Знаєте, либонь, що він тут накоїв?» «За цвяшка ми не відповідаємо», – сказав Бублик. «Він і в нас таке витворяє, що аж страшно. Як ми не б'ємося, а перевиховати його не можемо. І ми зовсім його до вас не підсилали. Він у вас тут з власної ініціативи працював». «Працював!» – аж пирснула зо сміху Киценька. «Він це називає роботою? Ні, тепер ми з вами не знаємось. Ви нам не потрібні. У нас тепер свої малюки є». «Ну і я вас знати не хочу. Мені на вас чху. Я просто привіз Гвинтика і Шпунтика. Зараз сяду на машину і поїду додому». Бублик розсердився і відійшов у бік. Але він не поїхав. Побачивши, що Гвинтик і Шпунтик стали лагодити машину, Бублик почав їм допомагати. Такий уже компанійський характер у водіїв. Коли водій побачить, що хто-небудь лагодить машину, він обов'язково підійде і теж почне щось підкручувати, підгвинчувати гвинт чи гайку, або просто дасть якусь пораду. У трьох вони проморочились до пізньої ночі, однак не встигли полагодити машину, бо вона потребувала дуже великого ремонту. Розділ 22. Чудеса механізації. Вранці другого дня Санючка прибігла в лікарню і розповіла медуниці, що малюки, яких виписали з лікарні, не башкетують, не б'ються на вулиці, а навпаки поводять себе чемно і навіть допомагають малючкам збирати яблука. Медуниця сказала: «Це добре, що ви знайшли малюкам підходяще заняття. Я попрошу вас залучити до роботи Либонька і Забудька, які сьогодні виписуються». «А чи не можна б виписати ще кого-небудь?» – попросила Санючка. «Шкода тримати малюків під замком, коли для них знайшлася цікава робота». «А я ж учора позачергово виписала якось Будька і Поспішайка», – відповіла медуниця. «Хіба вам мало?» «Мало». «Ну, можна виписати ще Мовчуна. Він малюк смирний і не набридає мені своїми просьбами». «А ще кого?» Медуниця начепила окуляри і стала дивитись у список. «Можна виписати Пончика і Сиропчика, вони теж смирні. Хоч по правді кажучи, Пончика не слід виписувати за те, що він їсть багато солодкого. Мені ще не вдалося відучити його від цієї поганої звички. Та якби вже тільки їв, а то набиває собі всі кишені ласощами і навіть під подушку ховає. Ну нічого, може на свіжому повітрі в нього апетит спаде. І Сиропчика слід би потримати тут за те, щоб є багато газованої води з сиропом. Однак їх можна виписати за увічливе ставлення до мене». Медуниця знову подивилася в список. «Кульку ще рано виписувати», – сказала вона. «В нього ще не загоїлась нога. Кулька в нас справжній хворий». «А Бурчуна?» – запитала Синьочка. «Ні-ні», – вигукнула медуниця. «Цей Бурчун дуже неприємний суб'єкт. Вічно він бурчить, вічно чимось невдоволений. Він, знаєте, всім нерви псує. Хай сидить тут,
щоб не був такий, хоч по совісті кажучи, я з великим задоволенням вирядила б і його, і цього противного пілюльку, який чомусь вважає себе лікарем і весь час намагається довести, що в мене неправильні методи лікування. Це в мене, ви подумайте. То випишіть їх обох, щоб не набридали вам, запропонувала синьоочка. Ой, що ви, ні за що в світі. Ви знаєте, моя Люба, що сказав мені недавно цей противний пілюлька? Він сказав, що я хворих не виліковую, а навпаки, здорових можу зробити хворими. Яке неудство! Ні, я його протримаю тут, поки термін не вийде. Раніше він звідси не піде. Бурчун теж. Таким чином синьоочка домоглася того, щоб, крім Либонька і Забудька, з лікарні виписали Мовчуна, Пончика і Сиропчика. В лікарні залишилися Кулька, Бурчун і Пілюлька. Кулька мовчки терпів таку несправедливість, бо в нього ще боліла нога. Але Бурчун і Пілюлька ладні були волосся на собі рвати від досади і сказали, що коли їх до вечора не випишуть, то вони втечуть. Гвинтик, Шпунтик і Бублик попрокидалися, ледь почало сіріти. І знову взялися за ремонт автомобіля. Сонце було вже високо, як машина нарешті зачмихала, і мотор почав працювати. Троє друзів вирішили зробити пробний виїзд. Об'їхавши навкруг будинку і збивши хмару куряви, вони виїхали за ворота і погналися вулицею. Тут вони побачили малюків і малючок, що збирали фрукти. На яблуні сиділи Поспішайко, Забудько і якось Будько з Либоньком. Поруч на груші трудилися Гусля, Мовчун і Дзига. Малючки котили в усіх напрямках яблука. Незнайко бігав серед них і із захопленням командував. «П'ять душ туди, п'ять душ сюди! Хапайте це яблуко! Котіть його! Здай назад, щоб ви луснули! Тут зараз груша упаде! А ви там у горі попереджайте! Розійдись! А то я за себе не відповідаю!» Все можна було робити без шуму. Але Незнайкові здавалося, що як тільки він перестане кричати, то вся робота припиниться. Сиропчик і Пончик теж працювали. Вони котили грушу, але груша не хотіла котитися туди, куди треба, а котилася, куди зовсім не треба. Кожен знає, що форма груші не така, як у яблука. І якщо її котити, то вона буде крутитися на одному місці, по колу. До того ж, груша була дуже м'яка. Впавши з дерева, вона прим'ялася, а Сиропчик і Пончик, котячи, зовсім потовкли її боки. Вони з ніг до голови вимазалися солодким соком і весь час облизували руки. «Ви чого там з грушею крутитесь на одному місці? Всю грушу розтовкли!» – кричав на них Незнайко. «Чи ви, може, задумали сироп з неї добувати? Я вам покажу сироп!» Зупинивши автомобіль, Гвинтик, Бублик і Шпунтик – спостерігали цю картину. «Гей, Незнайку!» – закричав Гвинтик. «А чому у вас механізації нема?» «Та ну вас!» – відмахнувся Незнайко. «Тут ось від яблук нікуди діватись, а їм ще механізацію давай. Де я візьму ту механізацію?» «А ось одна машина вже є», – відповів Бублик. «Хіба машина – механізація?» «Розуміється, механізація. Будемо яблука і груші на машині возити». «Єсть!» – вигукнув Незнайко. «Придумав! Ану, під'їжджайте під дерево, ми зараз кинемо яблуко просто в машину». «Стривай, так не можна», – сказав Гвинтик. «Коли яблука скидати в машину просто з дерева, то і яблука поб'єш, і машину зламаєш». «А по-твоєму що, на руках яблука з дерева тягти?» «Чому на руках? На мотузці будемо спускати». «Єсть!» – закричав Незнайко. «Ану, малючки, тягніть сюди мотузку». Малючки швидко принесли мотузку, Незнайко зняв її і почав крутити в руках. Він не знав, що робити з мотузкою, і довго дивився на неї. Тоді, вдаючи, наче він до чогось додумався, простягнув мотузку Гвинтикові і сказав: «На, орудуй!» Гвинтик перекинув мотузку через гілку яблуні і звелів Поспішайкові прив'язати кінець мотузки до хвостика яблука. Другий кінець наказав тримати кільком малючкам. «Тепер пиляй!» – крикнув він Поспішайкові. Скоро хвостик було перепиляно, і яблуко повисло на мотузці. Гвинтик звелів Бублукові підігнати машину під самісіньке яблуко. Малючки стали потихеньку попускати мотузку, яблуко спустилось просто в кузов машини.
Мотузку одв'язали, і машина повезла яблуко до будинку. «Зараз ми приженемо другу машину», – сказав Бублик. Вони сіли на машину і помчали до гаража, де стояв автомобіль Бублика. За кілька хвилин повернулися з двома машинами. Одна машина стала возити яблука, а друга – груші. «Бачили чудеса механізації?» – вихвалявся Незнайко. «Вам, малючкам, либонь, таке і у вісні не снилося». Розділ 23. Втеча. Механізація значно полегшила працю, і робота пішла швидше. Обидві машини шугали туди й сюди, розвозячи у підвали фрукти. Яблука й груші возили по одній штуці, а сливи – одразу по п'ять. Завдяки механізації багато малючок звільнилося від роботи. Однак малючки не сиділи, склавши руки. Вони поставили на вулиці дві ядки. В одну принесли газованої води з сиропом, а в другу наносили пирогів, пундиків, коржиків, цукерок. Тепер кожен, хто працював, міг у вільну хвилину закусити і попити водички. Пончик одразу побіг у ядку з пирогами і цукерками, а сиропчик натрапив на газовану воду з сиропом. Їх не можна було відігнати від ядок. Раптом трапилася несподівана пригода. Здалеку почувся якийсь пронизливий крик, і всі малюки й малючки побачили в кінці вулиці лікаря-пілюльку, який біг, що було сили. За ним гнався весь персонал лікарні на чолі з медуницею. Пілюлька був майже голий, на ньому були тільки окуляри і коротенькі трусики. Пілюлька підбіг до дерева і швидко виліз по стовбуру на самий вершечок. «Ви чому втекли, хворий?» – закричала медуниця, підбігаючи до дерева. «Я вже не хворий», – відповів пілюлька згори. «Як не хворий? Ми вас іще не виписали», – говорила медуниця, важко дихаючи від швидкого бігу. «Я сам виписався», – усміхнувся пілюлька і показав медуниці язика. «Ах, ви зухвалий! Ми не віддамо вам одежі!» «І не треба», – відповів, посміхаючись, пілюлька. «Ви простудитесь і захворієте?» «Хоч і захворію, а до вас не піду». «Сором!» – вигукнула медуниця. «Ви самі лікар і не поважаєте медицину!» Вона повернулась і, гордо піднявши голову, пішла. За нею поплентався весь персонал. Пілюлька побачив, що небезпека більше не загрожує йому, і зліз з дерева. Малючки обступили його і співчутливо питали: «Вам холодно? Ви застудитесь? Хочете, ми принесемо вам одяг?» «Несіть», – погодився пілюлька. Пушинка побігла додому і принесла зелененький сарафанчик у квіточках. «Що це?» – здивувався пілюлька. «Я не хочу надягати сарафанчика. Всі думатимуть, що я малючка». «Ну і що? Хіба погано бути малючкою?» «Погано». «Чому? По-вашому виходить, що ми погані?» «Ні, ви хороші», – зніяковів пілюлька. «Але малюки кращі». «Чим же вони кращі, скажіть, будь ласка?» «Звичайно, кращі. У нас є гусля, знаєте, який він музикант? О, ви не чули, як він грає на флейті?» «Чули, а наші малючки грають на арфах». «А в нас є тюбик. Ви побачили б, які він портрети малює». «Ми бачили, але у вас один тюбик, а в нас кожна малючка вміє малювати і навіть вишивати. Ось ви, наприклад, могли б вишити таку червону білочку, як оце в мене на фартушку?» – спитала білочка. «Не зміг би», – зізнався пілюлька. «От бачите, а в нас усі вміють. Хочете білочку, хочете зайчика?» «Ну гаразд», – махнув пілюлька рукою і почав натягати на себе сарафанчик. Одягнувшись, він став дуба, потім підняв угору руки, потім подригав ногами. Побачивши пілюльку в такому незвичайному вбранні, Незнайко пирснув. За ним засміялися й інші малюки. «Як вам не соромно?» – обурилась Киценька. «Нічого смішного тут немає». Але сміх не змовкав. Озирнувшись довкола і побачивши, що всі тільки сміються, пілюлька почервонів і почав стягати з себе сарафан. «Ну навіщо ви?» – умовляли його малючки. «Не треба!» – рішуче заявив пілюлька. «Мені ось принесуть одяг». «Медуниця не віддасть, вона в нас сувора!» У відповідь на це пілюлька лише таємниче посміхнувся. Коли медуниця повернулась у лікарню, то помітила, що й бурчун десь зник. Вона кинулась у комірчину і виявила, що не вистачає двох комплектів одягу. Залишився тільки одяг кульки.
Таким чином вияснився план втечі, задуманий бурчуном і лікарем-пілюлькою. За цим планом лікар-пілюлька мав тікати голий через вікно. Зловмисники розрахували, що весь персонал лікарні кинеться доганяти його. А тим часом бурчун вільно проникне в комірчину і вкраде свій одяг і одяг пілюльки. План виправдав себе у всіх деталях. Медуниця ще довго розшукувала бурчуна, і поки тривали розшуки, бурчун тихенько сидів у зарослях лопухів. Правда, сидіти в лопухах – не таке вже веселе діло, але бурчун був страх радий, що вирвався на волю. Він з насолодою дивився на прозоре синє небо, на свіжу зелену траву. На його обличчі з'явилась навіть усмішка. Він заклявся більше ніколи в житті не бурчати і радіти всьому на світі, якщо тільки знову не потрапить у лікарню. Нарешті бурчун побачив, що медуниця зайшла в лікарню і тихенько виліз із своєї засідки. Розшукавши пілюльку, він віддав йому одяг. «Бери свій одяг, товаришу, по нещастю», – сказав бурчун, подаючи йому клуночок. Пілюлька кинувся обнімати свого приятеля. Вони дуже здружилися, поки були в лікарні. Пілюлька швидко одягнувся. Забудько, якось будько, гвинтик та інші малюки обступили бурчуна і стали вітати з благополучним поверненням із лікарні. Всі були дуже вражені його веселим виглядом. «Вперше бачу, щоб бурчун посміхався», – сказав Пончик. Малючки теж стояли довкола і з цікавістю дивилися на бурчуна. «Як вас звати?» – спитала Пушинка. «Бурчун, ви жартуєте? Щоб я провалився на цьому місці. Чому ви не вірите?» «У вас таке добре, привітне обличчя. Вам не підходить це ім'я». Бурчунів рот розтягся мало не до вух. «Це я не підходжу до свого імені», – пожартував він. «Хочете на дерево вилізти?» – запропонувала Киценька. «А можна?» «А чому не можна? Ми принесемо вам пилку. Будете працювати разом з усіма». «І мені дайте пилку», – попросив лікар Пілюлька. «Ви цього не заслужили, бо зневажаєте малючок. Але ми вам прощаємо», – сказала Киценька. Малючки принесли ще дві пилки, і бурчун з лікарем Пілюлькою також стали до роботи по збору врожаю. Бурчун казав, що лазити по деревах значно приємніше, ніж сидіти під замком у медуниці. «І до того ж, значно корисніше», – додав лікар Пілюлька. Він вважав, що вгорі повітря чистіше і багатше на кисень, ніж унизу, тому бурчун і Пілюлька працювали на самому вершечку дерева. Розділ 24. Раціоналізація тюбика. Другого дня робота по збиранню яблук і груш тривала. На вулиці міста появилася третя машина – восьмиколісний автомобіль Шурупчика. Справа в тому, що у Зміївці помітили зникнення бублика. Жителі знали, що він повіз на своїй машині гвинтика і шпунтика до Зеленого міста. Бублик чомусь не повернувся з цієї поїздки, тому всі стали просити Шурупчика поїхати і розвідати, чи не трапилось буває когось нещастя. Шурупчик приїхав у Зелене місто і коли побачив, що бублик возить своєю машиною фрукти, не втримався і теж узявся до роботи. Мешканці Зміївки прочекали Шурупчика аж до вечора, але він не повернувся і наступного дня. По місту покотилися найбезглуздіші чутки. Одні казали, що на шляху до Зеленого міста поселилась Баба Яга, Костяна Нога, яка поїдає всіх, хто на очі потрапить. Другі казали, що це не Баба Яга, а Кощій Безсмертний. Треті сперечалися і доводили, що Кощіїв Безсмертних не буває, а це триголовий дракон. І поселився він не на шляху, а в самому Зеленому місті. Щодня цей дракон з'їдає по одній малючці, а коли в місті з'явиться малюк, то він з'їдає малюка, бо малюки краще за малючок. Після того, як виникла байка про цього триголового дракона, ніхто із зміївських жителів не наважувався піти в місто до малючок і дізнатися, що там діється. Кожен вважав, що краще сидіти вдома. Однак незабаром знайшовся сміливець, який сказав, що піде і усе з'ясує. Це був відомий нам Цвяшок, про якого вже розповідалось у цій правдивій історії. Жителі знали, що Цвяшок – відчайдушна голова і справді візьме та й полізе в самісіньку пельку ненажерливого дракона. Всі стали вмовляти його, щоб не йшов, але Цвяшок і слухати нічого не хотів.
Він сказав, що дуже завинив перед малючками і тепер його мучить совість. Тому він хоче спокутувати свою провину, піде до них у місто і плюне цьому драконові прямо на хвіст, після чого дракон ніби здохне і припинить свої неподобства. Де Цвяшок чув, що дракони від цього здихають – невідомо. Цвяшок пішов. Деякі жителі дуже жаліли його і завчасно оплакували. Інші казали, що шкодувати особливо не слід, бо без нього на одного хулігана стало менше і в місті буде тихіше. Але ми самі винні, що не перевиховали його, заперечували перші. «Перевиховуєш такого», – відповідали інші. «Його перевиховує лише могила». З цієї розмови видно, що до перших належали ті жителі, яким Цвяшок ще не встиг насолити, а до інших належали ті, яким він уже насолив чимало. Цвяшок, як і слід було чекати, не повернувся, і тоді всі в місті повірили чуткам про дракона, про якого почали розповідати найнеймовірніші небилиці. Кожен із оповідачів додавав цьому драконові по одній голові, і так він поступово з триголового перетворився в стоголового. Звісно, все це були вигадки. Деякі найрозумніші слухачі вже, мабуть, здогадалися самі, чому не повернувся Цвяшок. А тим, котрі не здогадались, можна сказати, що Цвяшка дракон не проковтнув, що взагалі він нікого не ковтав, та й дракона ніякого не було. Цвяшок просто захопився роботою, і йому теж захотілося вилізти на дерево і попрацювати пилкою. Це ж дуже цікаво і до того небезпечно. Який би справжній малюк спасує перед небезпекою? У ці дні лише Тюбик сидів удома і малював портрети. Кожній малючці хотілося мати портрет, і вони зовсім замучили Тюбика своїми примхами. Кожній хотілося бути красивішою за інших. І даремно Тюбик намагався довести, що кожен красивий по-своєму, і що навіть маленькі очі теж можуть бути красивими. Ні, всі малючки вимагали, щоб очі обов'язково були великі, вії довгі, брови дугою, рот маленький. Нарешті Тюбик перестав сперечатись і малював так, як хотіли малючки. Це було навіть зручніше, бо ніхто не нарікав, і крім того, Тюбик помітив, що може зробити раціоналізацію у портретній справі. Оскільки всі ставили однакові вимоги, Тюбик вирішив зробити так званий трафарет. Він узяв аркуш цупкого паперу, прорізав у ньому великі очі, довгі вигнуті дугою брови, рівний гарненький носик, маленькі губки, підборіддя з ямочкою, по боках двійко невеличких вух, зверху вирізав пишну зачіску, знизу тонку шийку і дві ручки з довгими пальчиками. Зробивши такий трафарет, він узявся заготовляти шаблони. Що таке шаблон, зараз кожен зрозуміє. Приклавши трафарет до шматка паперу, Тюбик мазав червоною фарбою те місце, де в трафареті було прорізано губи. На папері одразу виходив малюнок губок. Після цього він профарбував тілесною фарбою ніс, вуха, руки, потім малював темне або світле волосся, карі або блакитні очі. Так робилися шаблони. Цих шаблонів Тюбик зробив кілька штук. Якщо в малючки були блакитні очі і світле волосся, він брав шаблон з блакитними очима і світлим волоссям, додавав трошки схожості і портрет був готовий. А якщо в малючки було темне волосся і темні очі, то в Тюбика і на цей випадок був під рукою шаблон. Таких шаблонних портретів Тюбик намалював багато. Це удосконалення дуже полегшувало роботу. До того ж, Тюбик зрозумів, що за трафаретом, зробленим рукою досвідченого майстра, кожен коротулька може заготовляти шаблони і залучив собі на поміч якось будька. Якось будько успішно зафарбовував по трафарету шаблони фарбами, і шаблони виходили аж ніяк не гірші від тих, що були зроблені рукою самого Тюбика. Такий розподіл праці між Тюбиком і якось будьком ще більше прискорив роботу, а це мало велике значення, тому що замовлень на портрети не меншало, а з кожним днем надходило більше і більше. Якось будько дуже пишався своєю новою посадою. Про Тюбика і про себе він з гордістю говорив «Ми – художники». Але сам Тюбик був невдоволений своєю роботою і називав її чомусь халтурою.
Він казав, що з усіх портретів, які він намалював у зеленому місті, справжніми витворами мистецтва можуть бути тільки портрети Сніжинки і Синьоочки. Усі інші придатні лише для того, щоб накривати ними каструлі і глечики. Але цієї думки не поділяли ті, що мали портрети. Усім їм подобалося, що вони вийшли красивими, а схожість, говорили малючки, це десята справа. На все можна дивитися по-різному. Кінець четвертої частини. Далі буде. Якщо вам подобається слухати про пригоди Незнайка і його товаришів, ставте лайк. Підписуйтесь на канал «Світ казок». Заходьте на сторінку в Інстаграм і до зустрічі!